згідно чинного українського законодавства і тих документів, які в нас є, на цю хвилину в нас діє перспективний план Хмельницької області, який схвалений розпорядженням Кабінету міністрів 28 листопада 2018 року. Тобто це в даний момент те, що ми маємо на сьогоднішній день. І у відповідності до доручень прем'єр-міністра України усім обласним державним адміністраціям і робочим групам, які при них створені, було доручено розробити проект, підкреслю, проект змін чи проект перспективного плану Хмельницької області з урахуванням тих методичних рекомендацій, які були розроблені Міністерством регіонального розвитку України. Буквально вчора в черговому інтерв'ю заступника міністра регіонального розвитку В'ячеслава Негоди ще раз було підкреслено, що до безумовних критеріїв, тобто обов'язкових, які мають бути по відношенню до громади, відноситься кількість учнів, які проживають на території дітей шкільного віку від 6 до 18, на території громади не менше 250, дітей від 0 до 6 не менше 100, і наявність школи потужністю 250 учнів та нерозривність громади. Нерозривність – це означає, що громада не може бути з трьох частин складатися чи з чотирьох. Я думаю, що це всі розуміють про ці матрьошки. Крім того, віднесені такі критерії спроможності – це чисельність населення до 3000, від 3 до 5, від 5 і більше, відповідно низький, середній, високий, площа до 200, від 200 кілометрів квадратних, я перепрошую, від 200 до 400 і 400 квадратних кілометрів і більше, аналогічно, показники середні, низький, середній, високий. Індекс податкоспроможності, який розраховується, розумію, що це така сентенція, яка не для всіх розуміла, який розраховується на основі критеріїв податку на доходи фізичних осіб з розрахунку на одного мешканця на відповідній території. Відповідно, в ньому враховується також індекс податкоспроможності, враховує показники, які були, ми розуміємо, станом на 1 січня 2019 року, чи даних вже 2019 рік нема. Він також ділиться 0,3, від 0,3 до 0,9 і від 0,9 і більше, відповідно, показник низький, середній, високий, і частка місцевих податків і зборів в структурі власних надходжень. Ті, хто стикалися, розуміють, що є місцеві податки і збори, за які громада безпосередньо відповідає, а є ПДФО, це загальнодержавний податок, частка якого просто залишається в розпорядженні громади. Отже, якщо частка місцевих податків і зборів менше 10% в дохідній частині громади, це коефіцієнт 0,3, від 10 до 20 – це коефіцієнт 0,6, і якщо більше 20 – це коефіцієнт 1. На підставі цих даних було згруповані усі об'єднані громади, виведений загальний бал, і далі працювала робоча комісія, яка працювала на протязі 10 днів, 2 неділь, навіть більше, починаючи з першого засідання, робота з громадами, зустрічі, обговорення, вивчення пропозицій кінцевих, не кінцевих, тому зрозуміло, що є вже створені громади, є білі плями, в нас 60% площі Хмельницької області покриті громадами, 40% це ще біла пляма, тобто там ще не створено нічого, і тому, відповідно, перспективний план має покривати 100% територію, тобто це бачення. Звертаю увагу всіх, щоб не було двох тлумачень, що ці пропозиції мають бути ще схвалені Міністерством регіонального розвитку і затверджені розпорядженням Кабінету міністрів. Перспективний план стає перспективним планом виключно після розпорядження КМУ. Обласна адміністрація може в даній ситуації рекомендувати, чи, я перепрошую, обласна робоча група рекомендує обласній адміністрації, яка вносить надалі. Отже, починаємо. У нас по алфавіту Білогірський район. В Білогірському районі дві об'єднаних територіальних громади – Ямпільська і Білогірська. На попередньому перспективному плані, чим він відрізняється від попереднього, Сушовецька сільська рада, бачите, вона отак внизу біля Ямполя, вона прийняла рішення, що вона все ж таки хоче до Білогір'я, а не до Ямполя, тому відповідно на підставі даного рішення, це фактично технічна правка, тому що це план, тут ще план 15-го року, тобто як було раніше, що в 15-му році було так схвалено, з того часу нічого не мінялося. Зрозуміло, що за 3 роки могли відбутися якісь технічні моменти, пов'язані з транспортним сполученням, якимись іншими речами. Віньковецький район, залишається план без змін, там дві об'єднані громади, як вони і були, так вони і залишаються, ніяких змін не пропонувалось вносити, Зіньківська і Віньковецька.
Тут у нас два райони, подекуди це буде два райони одночасно, тому що їх неможливо розірвати було технічно. Отже, в Теофіпольському районі пропонується утворити одну об'єднану територіальну громаду – Теофіпольську селищну. На попередньому плані там ще була Базилійська, яка, на жаль, так і за 4 роки, з 15-го року, як вона була зазначена, вона так і не спромоглася навіть створитись. Мало того, до відома інформаційно 13 сільських рад в 18-му році вже висловлювали бажання і практично дійшли майже до фініша на створення Теофіпольської селищної громади. Але, на жаль, на останньому етапі одна сільська рада з цих 13 не прийняла рішення кінцеве, а законодавство в такому випадку передбачає, що треба весь процес починати з нуля. Ну і, відповідно, з нуля вони знову не захотіли, тому ситуація так і залишилась. Тому зміни до Теофіпольського району саме такі. Що стосується, я одразу скажу, Волочиський район, щоб ми вже до цієї теми не верталися. Згідно діючого перспективного плану, в діючий перспективний план у нас вносяться дві зміни. Перше, Новогреблівська сільська рада Волочиського району, от вона і є Волочиського район, яка була попередньо віднесена до Базилійської. Вони висловили бажання, що раз Базилійська не створюється, вони хочуть Волочиськ, так як і було. І Купельська сільська рада, яка попереднім перспективним планом була передбачена до Волочиська, вона відноситься до Війтовець. В Війтівцях це питання опорної школи, в Купелі якраз опорна школа знаходиться. І чисто територіально, хто їздив в тих краях, то знає, що це йде траса з Війтовець, зверх на Теофіполь, тобто транспортне сполучення там саме таке. Ну і є рішення, підкреслюю, Купельської сільської ради, тобто в цій ситуації ще є рішення сільської ради. Городоцький район залишається без змін, він у нас отак на карті, як був, так і залишається. Оце заштриховано, це ці громади, які ще не приєдналися, але вони в нас ще з 15-го року як намальовані, тобто у нас ніяких змін до чинного перспективного плану ніяких змін по Городоцькому району не вноситься. По Дерижнянському району у нас дві громади, за виключенням Богдановець, але це чинний перспективний план, до якого вноситься тільки одна зміна – Загородська сільська рада відноситься до Вовковинецької громади. Дунаєвецький район, він залишається без змін, таким, який він був затверджений у 2018 році. Так, як він створений, в Дунаєвецькому районі це всі створені і діючі об'єднані громади. Ізяславський район, дві об'єднані територіальні громади, це та карта, яка є на сьогоднішній день. В нас 22 грудня мають відбутися вибори в Сахновецькій сільській об'єднані територіальні громаді, але справа в тому, що Кабінет міністрів не тільки Сахнівці, а 87 громад по Україні не випустив напрямі міжбюджетні відносини, тобто вони не отримали, умовно кажучи, статусу спроможної. В законі про державний бюджет зазначено, що до 1 лютого за поданням Кабміну Верховна Рада може розглянути такі пропозиції. Але якщо розгляне, то тоді, відповідно, як сказав Дмитро Анатолійович, можуть бути внесені зміни в перспективний план. Кам'янець-Подільський район. Що стосується Кам'янець-Подільського району? Староушицька територія без змін, Китайгородська територія без змін, Гуменецька громада без змін. До Оринінської сільської об'єднаної територіальної громади відноситься Кадиєвецька і Залісся-Перша об'єднана громада. Я, можливо, неправильно висловлюсь. Тобто сільська рада Залісся-Перша. Тут так не видно. І до Жванецької відносяться Слобідка-Рехтівська і Завалійська, які відповідно дали рішення про приєднання до Жванецької об'єднаної територіальної громади. Кам'янець-Подільська громада відповідно з Рихтою, Рихта, Довжок, Кам'янка, Кам'янець-Подільський район і Зіньковецька. Що стосується Колибаївської громади, Колибаївська громада в нас є на старому перспективному плані. Робоча група, будемо чесними, проголосувала за приєднання до Кам'янець-Подільська Колибаївської ОТГ. І ми знаємо, що є відповідне звернення Колибаївки до Кабінету міністрів з проханням, вимогою, побажанням залишити Колибаївку без змін, тобто не приєднувати, не приймати ніяких рішень.
В даному випадку, враховуючи те, що рішення робочої групи є, кінцевим буде рішення Міністерства регіонального розвитку, оскільки громада є створеною. Антонінська селищна об'єднана територіальна громада і Красилівська, дві громади в Красилівському районі. Розсолівецька, я так свідомо позначив, Розсолівецька, це вона дала рішення про приєднання до Старокостянтинівської міської територіальної об'єднаної територіальної громади, тому ми її зазначили на карті, і під час голосування ми голосували за Красилів без Розсолівецької ОТГ, Розсолівецької сільської ради. Новушицький район, він залишається, це одна громада в межах району, як це було і передбачено з 15-го року. На сьогоднішній день там не приєдналось лише три сільських ради, от вони внизу замальовані. Я вам скажу чесно, я суб'єктивні причини розумію, об'єктивних не до кінця. Особисто в вересні місяці об'їхав всі ці три сільські ради, проводячи сходи сіл, пояснюючи людям, що ви втратили за три роки через цих три сільські ради більше 3,5 мільйонів. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Полонський район, в такому форматі, як він є зараз, в такому форматі він залишається. Чому там біла пляма? Це Миколинецька, Саснівська і Малошкарівська. Де-факто це громади, які зараз знаходяться в складі Грицівської ОТГ. Просто колись це був Полонський район. Колись це було 3 роки назад. Славутський район. Це ще один район, територія якого повністю покрита об'єднаними територіальними громадами. Тобто всі ці громади, які ви бачите, вони вже створені, вони вже діють. І відповідно межі, до їхніх меж змін ніяких не вносились. Крім того, всі ці громади відповідають всім критеріям. Старокостянтинівський район. Значить, в нас на карті було до цього часу дві громади: Старокостянтинівська і Староостропольська. Створилася в нас Сахновецька сільська об'єднана територіальна громада. Крім того, подані рішення Самчиківської і Ладигівської, сільських рад щодо приєднання до Сахновецької сільської ради, тому відповідно вона трошки в більших розмірах. Також є рішення внизу, подивіться, Миролюбинська сільська об'єднана територіальна громада, там 5 сільських рад, їхні є рішення щодо створення об'єднаної громади, тобто воно це все подано. Решта території, були різні пропозиції, в тому числі щодо створення Пашковецької, але, на жаль, створення Пашковецької відсікає верхню всю частину Старокостянтинівського району, де є рішення Пеньки, Губчинці і так далі, які вже проголосували, що вони хочуть саме до міста Старокостянтину. Тому на комісії було прийнято рішення про створення, було проголосовано про створення Старокостянтинівської міської об'єднаної територіальної громади з центром в місті Старокостянтинів. Одна громада, якщо ви пам'ятаєте, з Красилівського району, я показував перед тим. Разом з тим, у нас діє закон про добровільне об'єднання громад, тобто наявність чи створення перспективного плану не означає, що громада не має права зараз об'єднуватися або створювати громаду. Тобто все в руках Божих. І їхніх в першу чергу. Прикро дуже, що Старокостянтинівський район тільки зараз, у 2019 році, розрухався. І вибори в Сахновецьку тільки 22 грудня, тобто це ще громада, яка створена, але в якій ще не відбувся правочин, тобто не створений орган управління самою громадою. Чесно, ми рахували, що Старокостянтинівський район, там місто обласного значення, якщо без урахування міста, то решта Старокостянтинівського району втратила тільки за рахунок інфраструктурної субвенції біля 50 мільйонів гривень. Це великі кошти, які можна було направити на розвиток району. Чемеровецький район, Ярмолинецький і Хмельницький. Чому разом? Щас поясню. Перше, Чорноострівська і Гвардійська і Лісогринівецька громади залишаються без змін. До Росошанської об'єднаної територіальної громади приєднується Скарженецька. Є рішення Баламутівської ОТГ, до речі, це громада, яка існує у нас 3 роки, якої нема на перспективному плані, але оскільки вона була створена, вона навіть мала прямі міжбюджетні відносини і працювала з територією. Зараз громада прийняла рішення про приєднання до Росошанської, тобто звернулася з проханням на перспективному плані передбачити її приєднання з 2021 року. Взагалі ця мова йде про 2021 рік, не про 2020, після виборів, про приєднання її до Росошанської об'єднаної територіальної громади і Михайлівська, відповідно, сільська рада Ярмолинецького району. Тобто фактично 3 скарженці, Баламутівка і Михайлівка, це з Ярмолинецького району. І
Малошівці, які вже дали рішення, там відбувається зараз процес приєднання до Росошанської сільської ОТГ. Що стосується решти, це Шервечка, Шервечківська і Олешинська сільська об'єднання територіальні громади, які в нас є створені. Була пропозиція, яка була проголосована на робочій групі, про створення Хмельницької міської об'єднаної територіальної громади. Це міська агломерація. Єдине, що звертаю увагу, тому що дуже часто помиляються, це не приєднання до міста, це створення міської об'єднаної територіальної громади. Це велика різниця, оскільки статуси населених пунктів при створенні громади не змінюються. Сільська територія залишається сільською, міська – міською. Тарифи в селі для сільської території, тарифи в місті для міської території. Межі міста визначаються Верховною Радою. Вони як є межі міста Хмельницького, так і залишились. Мова йде про створення об'єднаної громади, тобто органів управління єдиних. Але розподіл всіх тих пільг, які існував і існують до цього часу, він який був, так і залишається, поширюється на територію сіл, села і міста окремо. Ярмолинецький район, раз він у нас вже на карті. Ярмолинецька селищна об'єднана територіальна громада, вона так і є на перспективному плані. І Солобковецька сільська об'єднана територіальна громада. Це громада, рівень дотаційності якої на сьогоднішній день 0,1, всього-навсього, там 640 тисяч дотацій, решта вони на себе повністю заробляють. І ніяких заперечень щодо подальшого їхнього існування не було, вони відповідають всім критеріям. Чемеровецький район. В Чемеровецькому районі на діючому перспективному плані 3 об'єднані громади. Єдине, що внесена одна єдина зміна – Гусятинська сільська рада, яка на попередньому плані була віднесена до Чемеровецької селищної об'єднаної громади, зараз віднесена до Закупнянської селищної об'єднаної територіальної громади. Ті, хто був в тих краях, розуміють, що відстань приблизно однакова, але була висловлена пропозиція саме Гусятин до Закупні. Шепетівськ. На території Шепетівської ОТГ пропонується залишити 3 діючі громади – це Судилківська, Линковецька і Грицівська. Шепетівська міська об'єднана територіальна громада Пліщин, Плесна, і там Плесна вона у нас подвійна, якщо ви бачите, вона так розірвана трошки на сьогоднішній день, тобто Пліщин і Плесна. І Михайлюцька об'єднана територіальна громада, вона і зараз є на перспективному плані, тобто то тут ніякі зміни не вносяться, але, на жаль, вона не є створена. Чому Пліщин, Плесна замальовані зеленим? 22 грудня, я думаю, що ви знаєте, що вони вирішили утворити свою громаду, але так само, як я говорив про Сахнівці, Пліщини, Плесна, на жаль, не отримали прямих міжбюджетних відносин, тобто їх в законі про державний бюджет на 2020 рік, їх немає як окремої об'єднаної громади. Вони поки що мають статус, я б так сказав, великої сільської ради. Пустили дійсно два райони, я перепрошую, я знаю за які, мова йде про Летичівський і Старосинявський. Просто там створені громади, вони діючі в Старосиняві одна, в Летичіві дві, там вони створені, діють, там ніяких змін не може бути, бо ці громади вже створені і існують. І ми так, знаєте, воно так на автоматі завжди проходило, що я їх дійсно пропустив. Це моя провина. По Старосинявському району ніяких змін, громада в межах району, по Летичівському ніяких змін, дві громади, межі між Летичів. Я долучився до роботи цієї робочої групи фактично на останньому засіданні. І можу сказати від себе, те, що також ми хотіли визначити ще єдиний підхід до спірних моментів, які виникали. І спільно робочою групою такий підхід був знайдений. Я зразу хочу наперед, можливо, випереджу якесь питання. Бо були деякі населені пункти, які чітко заявляли свою позицію, що ми проти, ми не хочемо приєднуватись до певної громади. Їм був наданий ще один день на те, щоб довести рішення. Тому що вони говорили про те, що рішення вже є. Просто ми з собою їх не взяли і так далі. Саме цим принципами керувалося по відношенню до всіх територій. В деяких територіях ці рішення були довезені, і відповідно під час голосування це також було відображено в рішеннях робочої групи. І вже за наслідками цих рішень ви бачили ці перспективні пропозиції до перспективного плану, які озвучив Сергій Віталійович. Тому це також я хочу наперед зазначити, тому що підхід був до всіх територій однаковий. Це дуже важливо, я вважаю, тому що тут не було упередженого ставлення до жодної з територій. Ну, буде 63 громади,
63 загальна кількість. Щодо подальшої розшифровки Сергій Віталійович зараз додасть. Але я просто хочу зазначити одразу, що строки, які встановлені Кабінетом міністрів, це сьогодні ми відправляємо цей документ на розгляд Мінрегіону. Після 10 числа буде здійснюватись розгляд вже відповідно міністерством і Кабінетом міністрів. І тільки тоді вже буде прийнято рішення остаточне. Тобто ще буде заслуховуватись позиція Хмельницької обласної державної адміністрації, позиція структурних підрозділів, тому що ви знаєте, що цей перспективний план і оця конфігурація, яку ви сьогодні бачите, вона проходила певну експертизу і фінансовому управлінні, і так далі. Відповідно, ще цей план буде погоджений в різних міністерствах. Це і Міністерство фінансів, Міністерство економіки, тому що будуть перевірятися питання спроможності цих всіх громад. Тому що одна справа, що ми враховували тут багато критеріїв. Ми враховували тут критерії базові, які передбачені методичними рекомендаціями. Але відповідно, ми дійсно знаємо про те, що існували інші можливі конфігурації, які також були спроможними. Знаємо, що зараз люди звертаються, громади звертаються до Кабінету міністрів, до міністерств. Відповідно, також ще цей план, він дійсно, як сказав Сергій Віталійович, може бути прийнятий на певну кількість відсотків. Це не є, що так, це 100% вже так воно буде. Тому що, можливо, так, можливо, не так. Це вже буде прийнято на рівні вищих органів державної влади.